Серйозних і негайних реформ потребує українська економіка. Навіть зараз, у час війни, слід піднімати наш ВПК, завантажувати його державними замовленнями, створювати робочі місця. До відбудови понівечених районів запрошувати інвесторів і стимулювати будівництво житла і доріг. Потрібно всіляко підтримувати, а не руйнувати новими податками середній бізнес. Лише він здатний втримати господарство країни на плаву. Новий кредит Міжнародного валютного фонду, якому так радіють в Нацбанку, звісно, зміцнить гривню, але додасть нулів нашому зовнішньому боргу, який вимірюється вже не мільярдами, а трильйонами. Українцям нарешті варто перестати жити в борг, навчитися економити і почати кардинальні реформи. Якщо цього не зробити, то високий курс долара буде просто початком краху держави. Факти вивчали настрої економістів та фінансистів щодо майбутнього валютного ринку. Маленький мітинг під НБУ точно передає думки доброї частини українців. Країну тресе від шалених цифр за валюту. Курс 25 гривень за долар в обмінниках та міняли біля них. Після встановлення Нацбанком єдиного курсу минув рівно тиждень, а ситуація поки не покращується. Єдиний плюс – де-інде валюту тепер можна купити. Є покупка, є продажа. Люди купують. Коли захотіли, прийшли в будь-яку суму до 3 тисяч ліміт, можуть купити. Люди ходять, жалуються, що високий дуже курс на продажу, не всі можуть купити. Однак звикати до таких цифр фахівці не радять. Ця ситуація триватиме недовго, вважають економісти. Те, що активність чорного ринку поки не знижується, а валюти в банках та обмінниках поки небагато, річ тимчасова та очікувана у перехідний період. Це була вимога МВФ перед новим кредитом на 17,5 мільярдів доларів. З обіцянками виділити країні за 4 роки 40 мільярдів є надія на стабілізацію курсу. Робиться програма з Міжнародним валютним фондом, щоб дати можливість і Національному банку, і уряду впливати на ситуацію на валютному курсі, змінити негативні очікування на позитивні. Однак радіти зарано, адже фінансові вливання допомагають укріпити гривню, але збільшують національний борг. Кричу вкотре, країна має припинити жити в борг. Ну, я назву дві цифри. На початку 2008 року борг України був 89 мільярдів гривень. На 1 січня він склав 1 трильйон 100 мільярдів гривень. Тому це річ, яка тисне на обмінний курс в тому числі. Ми на самом деле живемо на те, що обслуговуємо наші кредити і проценти на них. Треба вчитися економіці і починати десь себе. Тепер, на думку фахівців, у нас є два сценарії. Позитивний. Курс може відкотитися назад, якщо влада піде на реформи. Не тиснутиме на ринок, зніме обмеження на продаж валюти та депозити, залучатиме інвесторів. Якщо ми з вами будемо бачити реальне проведення реформ, якщо ми будемо з вами бачити, наприклад, достижение договоренности и остановку войны на востоке страны, то есть все шансы укрепить валюту. Саме адміністративні важелі допомагали тримати курс 2008-го під час світової фінансової кризи. Негативний сценарій можливий, якщо реформи влади будуть неефективними або несвоєчасними, і курс зростатиме знову. Оподаткування експортерів при продажі валюти – це заборона на зняття валютних депозитів населенням. Це взагалі оподаткування депозитів. Все було зроблено навпаки, жодних адміністративних бар'єрів між ринками не було зруйновано. Після оголошення місією МВФ про підтримку України керівництво Національного банку сповнене оптимізмом. Вважаємо, що ці фінанси допоможуть нашій країні вийти з кризи. Сподіваємося, що тепер валютні резерви можуть зрости до 17,5 мільярдів доларів. Євгенія Овчинникова, Олена Астахова та Ростислав Чумко. Факти ICTV.